Вітаю, шановний власник кавомашини Міліта Баріста або майбутній власник цих кавомашин. Тому що якщо ви дивитесь це відео, вам 100% цікаво, що ж і як буде в майбутньому з вашою кавомашиною. Тож, про що сьогоднішнє відео? Маємо дві Міліти Барісти 2020 року, одна з меншим пробігом, зараз ми його подивимося, і одна з більшим, теж ми його подивимося. Ну так, як спойлер, між ними десь 2-3 рази пробігу. Ця машина 1,5 роки після капремонту, це підписника кавомашина, а друга моя, я на ній постійно готую каву. От. Ця в трохи кращому стані, не тільки по пробігу, а й взагалі. Тобто людина відповідальна 100%, за машиною дивиться, тобто, аплодисменти, аби всі так дивились взагалі. І я був би щасливий, і всі власники були б щасливі, і компанія Міліта теж була б щаслива, що в неї дуже надійні кавомашини. Але це від власника в основному залежить, скільки проживе його кавомашина і як смачно вона буде готувати. Тож, вперед, дивимося. Перший наш щасливчик. Так, заходимо. Дивимося статистику, і тут у нас 3000 порцій. Так, є. Тепер дивимося мою. Зараз вона нагріється, промиється. От, ця кавомашина з більшим пробігом, тут точно замінені жернова, а там точно оригінальні. От, тож, коли ви купуєте нову Міліту Барісти, плануйте для себе щось. От, і зараз ми побачимо, наскільки по-різному будуть готувати кавомашини. Тут кава моя 80/20, і тут теж моя кава 80/20. Тобто шанси по готуванню кави, в принципі, рівні. Тут взагалі ніяких питань. Так, дивимося статистик на німецькій. Гетранки 9800. Тобто навіть більше, ніж в 3 рази. От. І як же будуть почувати себе ці дві кавоварочки, між якими 3 рази пробігу, скажімо так, на одній каві. Так, і там, на обидві, зробимо по порцію. Тут я в перший бункер засиплю свіженької кави, тут вона і є свіженька. Ця кавомашина сьогодні зробила чашок 10. Зробила останню досить недавно, але теж зробимо одну таку, яку знищимо, щоб все було чесно. Вода однакова. Тож засипаємо ароматної кави в перший бункер сюди. Та давайте і в нашу другу кавомашиночку. Теж, наскільки можливо, з першого бункера переберемо в другий. Тут, насправді, ця кава, дуже свіжа. Я маю на увазі в цьому бункері, що вона не встигла там за ту годину, що вона тут засипана, видихнутися. Трохи обновимо, але тут паритет повний, тут не варто вважати, що хтось гендікапний, скажімо так. І тепер є з першого бункера, до речі, налаштування. Інтенс 65 мл ми зменшимо, бо там, давайте будемо 45 робити і там, ми будемо шукати смак. Третя міцність. Давайте, поки та готує, на цій ми виставимо це значення. На цій машині жорнова оригінальні, мало того, з заводським налаштуванням помолу. Вони не перезатягнуті. Що нам? Кількість кави, да? 45, окей. Окей, все інше. Аромат. Інтенс. Да, тут все вірно. Так, тут ми промивання з кавою зробили. Тепер робимо тут промивання кавою. А поки там йде промивання, тут виставляємо значення 40 мл. Еспресо, кафе менш. 45 мл. Є. Все інше як треба. І готуємо. Давайте і тут готуємо, і там готуємо. Після чого я вам протестую смак. Подивимося таблетки, наскільки вони відмінні. По помолу плюс-мінус його розмір повинен відповідати один іншому. Звісно, жорнова різні, та й пробіг різний, то ви ідеально помол не зможете воссоздати. Але, в принципі, в цьому ідея цього відео, що коли кавомашина з пробігом, буде щось відчувати.
що вона не нова. Хоча ця готує досить круто і моя теж. Не буду там дуже розказувати, краще покажу. О, дивіться, висока пінка, свіжа кавка, ну, плюс. Так, і сюди ми робимо то саме. Стаканчик, кавка, вперед. Ну, а поки готується, я вже можу протестувати. Так, ця готує, а це кава з нашого мого апарату. Гірчинка, кислинка. Приємно для пиття кава, досить ароматна. Чи міцна вона? Міцність середня, давайте так скажемо чесно. От. Так, ну для себе відмітив. Просто звичайне класичне еспресо, яке пить приємно середньої міцності. Так, тепер з цієї машинки, звісно, зараз вип'ю водички, щоб очистити рецептори. Дякую за підказку всім. Так. Водичка. Очистив. Кавка. Цікаво. Що можна сказати? Ця кава, можливо, можливо, тут жарнова, я б -1 би поставив. От, але при тому, тут інший смак кави, і він, скажімо так, не класичний. Він, як на мене, трохи маршмеллоу щось таке віддає. Тобто, коротше кажучи, оці оригінальні жорнова і невеликий пробіг дозволяють з кави отримати цікаві смаки, які там заложені природою. Тобто, допустимо, на моїй оці оновлені китайські версії жорновів вже виробили просто нормальну каву класичного плану, тут без питань. От. А ці дозволяють посмакувати багатий якийсь смак. От. І тут більш яскрава кислинка. Тобто, коли кавомашина ближче до оригіналу по всьому, і тим більше стоять оригінальні жорнова, вони, якщо ми засипаємо, тут, звісно, не 100% арабіка, але при тому, якщо ми засипаємо складну каву, вони вам дарують букет. Букет, там, відтіночки, які там, якщо 100% арабіка, це там, допустимо, може бути малина, полуниця, яблучко якесь. І от якраз оце все можна оцінити. Тобто, так, відмінність є, але не можна сказати, якщо б ми тестували ці машини, допустимо, окремо, що не одна гірше за іншу готує, ви так би не сказали. От тільки поставлячи їх разом, ви розумієте, що насправді, да, між ними щось є. От. І це багатство смаку, воно розкривається тільки в такому порівнянні. Тож так, давайте, підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, звісно, кавомашина з меншим пробігом, а тим більше, якщо ви нову собі купуєте, буде варити крутезну каву. І ця крутезність буде виявлятися в багатстві смаку і аромату. От це не відняти. От. А ті, що машини вже з більшим пробігом, звісно, є знос пластикових частин, можливо, десь втрата тиску якогось. От. А і, звісно, якщо міняти жернова на китайські, вони вже з більш простою нарізкою, скажімо так. От. І дають більш простий смак. Але це приємне еспресо, а це круте еспресо. Давайте так називемо. Круте в сучасному смислі. Багато по смакам. Тож так, дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. От. Міліта бариста машинка крута по всьому. Тобто, якщо собі обираєте, це гарний вибір. Але, звісно, треба мити. Як власник цієї машини, заверний блок раз на тиждень, відсік дренажника раз на місяць, доглядати, робити автоматичні промивки. І тоді кавомашинка буде вас цими смаками радувати. Дякую. До побачення.